Олексій Величко вже 2 тижні у реанімації Хмельницької міської лікарні. Зараз лише півдоби може дихати самостійно. Решту часу його життя залежить від апарату штучної вентиляції легенів. Проблеми з м'язами у чоловіка почалися з раннього дитинства, але прикутий до візка Олексій намагався вести повноцінне життя, допоки хвороба не дісталася до органів дихання. Пацієнт потребує апаратної підтримки, тобто апарату штучної вентиляції легень. Але хотілося б, щоб пацієнт перебував в більш приємних умовах, тобто в домашніх. І для цього йому потрібен апарат, спеціальний апарат, який би підтримував зовнішнє дихання в домашніх умовах. Олексій Величко – чоловік із слабким здоров'ям, але великою силою волі та жагою до життя. Так про свого онука розповідає його дідусь Іван Величко. Каже, хлопець закінчив звичайну школу з медаллю, згодом здобув освіту в юридичному виші та працював вдома. Він видумав такий прибор, що комп'ютером керує, врізає різні узори на дереві. Ну, а це в останній рік він щось став унивати. 80-річний хмельничанин – єдиний, хто зараз повноцінно піклується про Олексія. Оскільки з батьків у хворого лише мама, яка теж інвалід першої групи, з нерухомими ногами. Таке зараз положення, що я сам. Ну, в мене пенсія без 5 карбованців, 2000, такі різних посторонніх доходів нема. Фактично ці 2 інваліди живуть зо мною. Апарат штучної вентиляції легенів, який би дозволив Олексію перебувати вдома, виготовляється лише за кордоном та коштує декілька сотень тисяч гривень, кажуть медики. Орієнтовна вартість апарату може сягати від 250 до 400 тисяч гривень. Усі, кого зворушила історія цього чоловіка, можуть долучитися до збору коштів. Номер картки Приватбанку ви зараз бачите на екрані. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.